Що каже актор Хімена Збрава, коли приходить дивитись квартиру з ріелтором? Где балкон? Кого я запомнил, это Вовку. Что Вова телец, потому что я тоже телец. Кого вы хотели вытянуть? Я хочу телец вытянуть. Так. Я тоже телец. Я вот это ройсь, думаю, боже, Максим, включи, пожалуйста, свою вот эту вот уже, знаешь, интуицию, почувствуй, там сейчас этот немножко включаем битву экстрасенсов. Дева. Я вообще не понял этого. Я это сделал не специально. Я просто, ну типа, я был расстроенный из-за того, что я не взял тельца. И я забыл напрочь, что вообще кто к какому знаку зодиака относится, кроме Вовы. Я забыл, что это Оля. Олечка, нет, я не... Повертайтесь, будь ласка. Это круто. Що це було? Я не зрозуміла. Ні, Олечка, я вас люблю, я просто хотів сильно тільця. Я там чуть ли не розплакався, мені було обідно, мені було і смішно дуже сильно, і стидно. Це провал года просто напрямок. Володю, чув, ви відмовились від солоденького, але ж робота є робота. Ваша черга куштувати. Нічого собі, який великий шматок. Ви ж на дієті. Я вже сьогодні не повинен їсти після п'ятої, але я зроблю цю велику жертву. Ми нікому не скажемо. Я на нього підписалась в інстаграмі, він їсть яйця на завтрак. А тут торти, понімаєш, після шести. Ого, а цей шмат просто величезний. А мені цей... Ну, серйозно. Мені ж треба скуштувати. Оце ви скучили за солоденьким. Доброго дня, давайте знайомитись. Я Оля. Ніколай. Мене вражають ваші очі, які сяють. Зараз це чудово, ви прийшли з гарним настроєм до нас. Що? Боже мой. Ви на них не зважаєте. Розповідайте про себе. Ніколай Лілько, я шеф-повар ресторану «Аляска» у місті Києві. Клас. А скільки вам років? 30. Чудово. Є жена, є діти. Синочку 10. Дочки, год і 3. Извините, Оля. Олександр, ну хіба таке буває? Бізнесмен, спортсмен, татко, ще й готує сніданки вранці. Я не вірю, що в реальному житті таке існує. Таке тільки в телебаченні показують. Моя дружина каже те ж саме. Так? На протязі 5 років. Вона думала, що я змінююсь, але... Сьогоднішній день – величезне розчарування для нас. Завдання було одне з найпростіших. І бачите, який результат? Ви всі заслуговуєте на чорні фартухи. Ваші страви зовсім не нагадують ті, які ми розраховували сьогодні скуштувати. Мені гірко визнати, що це ще не найгірший варіант. Адже позаду вас стоять ті, кому й такого результату не вдалося досягти. Ви маєте їм подякувати за те, що зараз ви підніметесь на балкон. Балкон ганьби! Ідіть звідси. Подалі з моїх очей. Оля, взбивай, не зупиняючись. Я подивіться, я хотіла, щоб ви подивились вже. Це зборошно? А? Це зборошно? Да, да. Ще раз переробляю. Оля дійсно знає, як робити бісквіт. Але бісквіт, котрий робила вона і котрий хотів, щоб зробити Володимир, це зовсім різні речі. Вона додала одразу борошно до яєць, після збивання почала збивати разом, а це, ну, типу, зовсім неправильно і не так, як Володимир сказав це зробити. Переробляй, тому що вже капець. Третій раз.
я вже нервувалась від того, що, боже, невже я такий олень, да, що я не можу там зробити вже. Другий раз роблю це тісто. Володимир, я вас кличу, яйця в піну збиті. Ще піків немає. Годину ми робимо бісквіт. Жах. Мене важко вбити морально. Ну, мене можуть вибити якісь речі там такі сімейні, якісь, да, морально. А от такі речі, вони навпаки мене ще сильніше роблять. Воно прямо на бізе схоже. Це всього-навсього бісквіт. Ну, незвичайний. Ні, це такий... звичайний бісквіт. Це в мене таке, не? Володимир, побачить, я скажу, це моя буде така головна кулінарна моя книжечка. Це рукою Володимира написаний цей бисквіт, який я вже точно, я вже навіть вже так мене розбудиш, я його вже на пам'ять розкажу. То я, мабуть, вже закритими очима цей бисквіт би зробила вже. Ой, все погано знов. Подивися на маскарпоне. Згорнувся. Ладно, я туплю. Але то, що у Олі там не вийшло 5 разів той бісквіт, мені взагалі так страшно було. Ну, я не здавалась. Я сформувала ці листочки, розмалювала їх. Дуже швидко я старалась це робити, акуратно, але дуже швидко. Бо мені 5 разів сказали, що я це все роблю довго. І за того, що Іра дуже багато робила помилок в своїх процесах, Оля лишилась одна на процесі торта. Треба бісквіти брати і розрізати по навпіл вже. Ну, забагато було процесів для однієї людини. Воно тепле в мене. Проблемка. Не можу гаряче. В морозилку срочно, давай наступну. Мені за 40 хвилин торт потрібен. В морозилку, в шокер. Так, що я маю перед собою? По типу курда, либо сабайона, так як сабайон йде в вину, то це ближе к курду. Карамелізували яблуки, теж кусочки яблок. Ну і, собственно говоря, это все, що. Так, по-перше, відмінність. В чому відмінність між сабайоном і курдом? В сабайоні обов'язково присутствує вино. А якщо не за складом, а за технікою приготування? Що, простите? За технікою. Ви ж не слухаєте, вас треба слухати. Заварюються жолтки, для курда заварюються жолтки на водяной бані. А для сабайона? То же самое. А різниця в чому? Там вино, а там сливочное масло. Нет. Ні. У вас дуже такі поверхневі зараз знання, так? Тому не намагайтеся нас запевнити, що думала там сабайон, але вийшло все ж таки розкидатися. Нормально, Сашко, в такі моменти зазвичай клієнт робить ось так. Де ж телефон? Треба терміново сфотографувати та запостити в Інстаграм. Я в захваті від вашої презентації. Ці кольори та текстури. О, мені приємно вже, я старався. От, і потім починають пробувати. Закрити очі, відкрити рот. Ай, Оля, не треба так. Я хочу знайти якісь недоліки, але не можу. Ця страва геніальна, без перебільшень. Геніальна їда. Дякую большое. Я кричу, Амадор, візьми! Стопе! Я кричу не Амадор, я кричу Ектор! Ектор! Ой, Ектор! Амадор! Ви розумієте, да? Ну, Колумбія, Венесуела, я вже ж перепутав. Ектор смотрит, луп-луп, що такое? Чего Ектор должен бежать за сотейника? Мне Віталіна кричить, Аліса, заткнись. Это вообще-то Амадона. Колись
як тільки починала свій кулінарний шлях, і один із шефів сказав мені, що ти маєш розуміти, що ти хочеш і в кар'єрі досягти успіхів, так, в кулінарній, саме в ресторані, і сім'ю створити, тому що ти жінка, народжувати дітей, то твій обранець має бути із цієї ж сфери. І я зараз на вас дивилася із Аліком. Ви настільки класно, гармонійно виглядаєте разом, наскільки доповнюєте, і ця твоя підтримка його в свій час, яка зараз перекриється, можливо, його підтримкою, і ви будете от тією сім'єю з однієї сфери, він буде готувати м'ясо, а ви прекрасно пахлаву, тому що вона неймовірна, вона надзвичайно смачна, делікатна за 40 хвилин. Від мене сьогодні беззаперечно, так, ти крута. Дякую.